Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Один із лідерів «Динамо Київ» покине команду. Віталій Миколенко сенсаційно близький до трансферу в топ-клуб свого чемпіонату. Абрамович відмовився передавати гроші від продажу Челсі Україні. Ліверпуль підписав гравця збірної України. Артем Довбик переїжджає в АПЛ. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Один із лідерів київського «Динамо» останніх років може покинути клуб наприкінці сезону. Вінгер київського «Динамо» Владислав Кабаєв може залишити команду після завершення цього сезону та отримати статус вільного агента. Контракт українського футболіста спливає у червні наступного року, проте білосині поки ще не визначилися з майбутнім гравця. В угоді прописана опція, згідно з якою «Динамо» може активувати продовження співпраці в односторонньому порядку. Нагадаємо, Кабаєв приєднався до «Динамо» у 2022 році із Луганської «Зорі». В цьому сезоні провів 24 матчі, забив 2 голи та віддав 3 асисти. При всій повазі до Кабаєва, але він навряд чи може дати щось нове цьому «Динамо». Його рівень – це максимум середняк УПЛ, а не гра за топ-клуб України. Пік Кабаєва пройшов декілька років тому, коли він сяяв за «Динамо» при Шовковському ще на початку. Зараз же Кабаєв – це гравець, який не здатний обіграти суперника навіть один в один. Окрім того, його темп гри досить повільний, він нагадує ветерана-пішохода, що просто неприпустимо для гравця його позиції на фланзі. Ті самі Волошин та Шола виглядають набагато цікавіше та динамічніше в атаці, ніж Владислав. А якщо пригадати, що Кабаєву вже 30 років, то про ніякий прогрес не може йти й мови. А тому «Динамо» варто попрощатися з цим футболістом. Друзі, якщо погоджуєтесь, що Кабаєв не повинен грати в основі «Динамо», то поставте лайк цьому відео. Чемпіон Данії розпочав перемовини щодо трансферу українського форварда. Форвард турецького Трабзонспору Данило Сікан з високою ймовірністю залишить Суперлігу під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляє видання Гуни Бакіс. Головний тренер бордово-синіх Фатіх Техке більше не зацікавлений в українцеві, тому турецький клуб розглядає варіанти з орендою або повноцінним трансфером. Головним претендентом на Сікана є багаторазовий чемпіон Данії Копенгаген, який у нинішньому сезоні посідає лише 5-те місце в турнірній таблиці і має намір серйозно підсилити лінію атаки взимку. Керівництво турецького клубу готове до припинення співпраці з українцем, якщо перемовини завершаться успішно, повідомило джерело. Віталій Миколенко сенсаційно близький до трансферу в топ-клуб свого чемпіонату. Український захисник Евертона Віталій Миколенко може продовжити кар'єру в найкращому турецькому клубі Галатасараї, повідомляє Twitter паблік Мектеп Ігала. За інформацією джерела, клуб зі Стамбула офіційно розпочав перемовини щодо трансферу вихованця київського «Динамо». Сам Миколенко вже дав згоду на перехід у Галатасарай і попросив Евертон посприяти угоді. Відзначається, що перемовини ведуться у двох напрямках – щодо обміну українця на захисника турецького клубу Ісмаїла Якобса або ж його повноцінний трансфер. Нагадаємо, контракт Віталія з Евертоном завершується наприкінці цього сезону. Евертон – це той клуб, де Миколенко може почувати себе як вдома. Віталій адаптований до усіх умов, як в команді, так і в англійській прем'єр-лізі. А тому перехід до Туреччини – це не найкраще рішення, враховуючи той тиск, який буде здійснюватися на гравця в цьому чемпіонаті. Де Галатасарай 90% зустрічей грає з позиції сили. А при всій повазі до Миколенка, атакувальні дії – це не найкращі його навички. Він, в першу чергу, гарний оборонець, який має багато бійцівських якостей. І якраз для клубів АПЛ з другої половини таблиці це ідеальний варіант. А тому українцю краще або залишитися у клубі з Ліверпуля, або ж обрати якусь іншу команду АПЛ. Жирона налаштована оформити трансфер ще одного українця. Іспанська Жирона активно працює над трансфером 20-річного нападника молодіжної збірної України Олександра Пищора з угорського Дьора. Незважаючи на повідомлення угорських ЗМІ про нібито зрив угоди, переговори тривають, а Дьор взяв додатковий час на роздуму щодо офіційної пропозиції каталонців. Відзначимо, що в поточному сезоні молодий український нападник провів 20 матчів за клуб та забив 4 голи. Чинний контракт Пищера з угорським клубом діє до 28-го року, проте каталонці прагнуть завершити угоду найближчим часом. Стало відомо, яка команда хоче підписати Коноплю із Шахтаря. Як стало відомо Sport.ua, німецька команда Вердер цікавиться 26-річним правим захисником Шахтаря Юхимом Коноплею. Вердер може підписати Юхима вже в зимове трансферне вікно. У разі невдачі бременці матимуть шанс повернутися за футболістом влітку 26-го року.
Раніше повідомлялося, що Конопля запросив у керівництва Шахтаря занадто високу зарплату. Була інформація, що з високою ймовірністю Юхим влітку стане вільним агентом. Саме тоді у нього і завершиться контракт з гірниками. За інформацією джерела, Конопля може піти у Вардер за компенсацію в 2-3 мільйони євро. При цьому на порталі Transfermarkt футболек наразі оцінюється у 5 мільйонів євро. Шахтарю треба вже зараз думати, що буде влітку, коли Конопля піде, тому що з лімітом на легіонерів дійсно можуть виникнути проблеми. Якщо в Єврокубках на правому фланзі є Вінісіус Тобіас, то в УПЛ треба українці, і втрата Коноплі в цьому сенсі може бути критичною. А тому Шахтарю краще не треба відпускати гравця взимку, адже 2-3 мільйони – це не та сума, за яку Шахтар може знайти гідну конкуренцію Юхиму в українській прем'єр-лізі зараз. Адже Крупський точно не піде з Металіста, а усі інші занадто слабкі для рівня Шахтаря. Втім, підтягувати когось потрібно вже взимку, ну або ж купувати гравців з українським паспортом на інші позиції. Абрамович відмовився передавати гроші від продажу Челсі Україні. Роман Абрамович, колишній власник Челсі, відмовився передавати Україні кошти від продажу клубу, незважаючи на тиск з боку уряду Великої Британії. Йдеться про 2,5 мільярди фунтів, які залишаються замороженими через санкції, запроваджені після повномасштабного вторгнення в Україну. Прем'єр-міністр Кір Стармер наполягає на використанні всієї суми для гуманітарної допомоги Україні та не виключає судового позову. Натомість Абрамович готує юридичний захист, вважаючи, що кошти мають бути розподілені не лише на користь України, що викликає різку позицію Лондона та Європейського Союзу. Буковина може підписати одного з найкращих бомбардирів прем'єр-ліги. Форвард Луганської Зорі Пилип Будківський може продовжити кар'єру у складі лідера першої ліги України. Про це повідомляє видання «Спорт-Арена». Контракт досвідченого футболіста Зорея спливає у червні 26-го року, проте сам гравець поки не визначився зі своїм майбутнім. Луганський клуб запропонував продовжити співпрацю, однак у боротьбу вступив Іртиш, який виступає у чемпіонаті Казахстану. За інформацією джерела, за ситуацією уважно стежить Чернівецька Буковина, лідер першої ліги українського футболу. Клуб з Чернівців запропонував 33-річному Будківському вигідні умови. Тепер все залежить від гравця. Відзначимо, що в цьому сезоні форвард Зорі провів 16 матчів за клуб, забив 8 голів та віддав 7 асистів. Пилип ділить перше місце у рейтингу найкращих бомбардирів прем'єр-ліги. Артема Довбика запропонували 4 клубам АПЛ. Український нападник Ром Артем Довбик був запропонований для підписання 4 клубам англійської прем'єр-ліги, повідомляє видання Team Talk. Йдеться про Лідс, Вест Гем, а також Сандерленд та Евертон. З даними джерела минулого тижня, представники 28-річного українського нападника активно контактували з клубами по всій Європі, включно з кількома командами АПЛ. Вважається, що Рома готова відпустити Довбика в оренду, що нібито може зробити угоду низькоризиковою та водночас потенційно вигідною для зацікавлених клубів. Друзі, якщо вважаєте, що Довбику треба уходити з Роми, то поставте лайк цьому відео. Ліверпуль оголосив про підписання українського півзахисника, який виступав у Європі. Український півзахисник Мирослав Васьковський став гравцем Ліверпуля, повідомляє видання Anfield Index. 14-річний хавбек виступатиме за командою 14 та Ю-15 Ліверпуля. Українець перебував на перегляді у структурі червоних із липня 25-го року. Особистий тренер гравця Сідоров Куа відзначив його наполегливу роботу та прагнення до високих цілей. Нагадаємо, Васьковський є вихованцем київського Локомотива. Згодом він приїхав в Європу і приєднався до Академії Віденської Австрії, де виступав за командою Ю-14. У грудні цього року отримав виклик до збірної України Ю-15. Відзначимо, що Васьковський – це не єдиний молодий топ-талант з України у європейських топ-клубах. Зараз наші футболісти активно залучаються в різноманітні академії Барселони, Реалу, МЮ та інших клубів. А тому в майбутньому будемо сподіватися, що на виході ми отримаємо потужну збірну України з наших талановитих вихованців. Друзі, а у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну!